освітяни Деснянського району, школярі, дошкільнята, керівники, вчителі, вихователі, батьки, передаємо вам щиро-щиро вітання. А передодні свят ми мріємо вам передати тепло своїх сердець, зігріти вашу душу теплими маленькими подаруночками, які, можливо, ви зустрінете, відкриєте, і кожен згадає свою рідну маму, рідну сестру, донечку, синочка, тітку, чи просто ту жінку, яка дуже-дуже вас цінує і любить. Напередодні новорічних свят Національна гвардія України продовжує допомагати людям і підтримувати цивільне населення Донецької області. Незважаючи на складну ситуацію, яка існує сьогодні, офіцерами цивільно-військового співробітництва Національної гвардії України було забезпечено доставку до 3 населених пунктів для цивільного населення гуманітарної допомоги, яку нам надали наші західні партнери та небайдужі громадяни України. Just wanna be loved. Дякую Національній гвардії України за надану нам гуманітарну допомогу. Від імені всіх мешканців Рубцівської об'єднаної територіальної громади висловлюю щиру подяку за надані нам подарунки. І всіх вас з наступаючим Новим роком! Дякую всім волонтерам та головному управлінню Національної гвардії України за всіляку допомогу та підтримку наших військовослужбовців, які беруть безпосередню участь в бойових діях на сході нашої України, а саме на території Луганської та Донецької області. Дані подарунки, вони розуміють, що ви про них не забуваєте, всіляко їх підтримуєте та піклуєтесь про них. Ще раз дякую вам. Тому дякуємо батькам, дітям, вчителям, керівникам, всім небайдужим людям, які долучились до акції «Зігрів воїн». Це все, що ми можемо на даний момент передати вам, наші захисники, з теплотою в серці, з надією на перемогу. Ми бажаємо вам перед день різдвяних свят тепла, миру, злагоди. Бережіть себе, повертайтеся живими, з перемогою.